в гостях Галина Григорівна Пархоменко, мешканка району селища Рибці. До нас звернулася із проблемою. Розкажіть, будь ласка, що саме за проблема нашим глядачам? Я представляю ініціативну групу селища Рибці. Ми проживаємо на вулиці Лановій. Паралельно до нас знаходиться ставок площею 2,5 гектара. Частину ставка засипала сауна, їм присвоїли номер 1 Ланова. Хазяїн сауни Калінчук Сергій Вікторович засипали будівельним сміттям 25 метрів спочатку. Забор поставили один. Інший раз переставляли забор, зайняли 3 метри забору, місця, місцевості. І ще раз переставляли 4,5 зайняли. Нам залишили проїзд 3 метри. Ми визивали швидку допомогу, не проїхала, зупинилася біля сауни, тому що водій сказав, ви не будете мені платити за ремонт машини, а я тут не проїду, бо в нього була якась надстройка зверху машина. Собаки бігали роками, нападали на перехожих. Скільки вже там сауна знаходиться? Сауна знаходиться більше 10 років. Собаки бігали роками, нападали на перехожих. Це поруч-поруч з вами виходить? Так. Паралельно нашій вулиці. Кінчилось тим, що чоловік мій пішов попагати, щоб прив'язали собак, напали в один день на двох членів сім'ї. Робітник вискочив, стрельнув у пахову артерію ноги чоловіку, підняв моментально руку, стріляти в голову. Спасибі Богу, чоловік відбив цей постріл. Чоловік 2 місяці пролежав у лікарні, 2 операції, здоров'я погіршилося. Ми піднімаємо питання. Хазяїн сауни не дозволяє рибу ловити. У дітей канікули. Чому батько після роботи не пішов годинку, не посидів з дитиною біля вудочки і приділив увагу синові? І син би був щасливий, що батько з ним рядом. Не дозволяє купатися. Знову 3 дні назад хлопців ганяв. Я чула, чоловік чув, сусідка чула. От ви тут рибу ганяєте, що мол, місця мало на ставку. Сусід нас... Ви на території саме сауни? Ні, ми живемо поруч. Ні, не живете, приходять рибу ловити. Не на території сауни. Сауна загороджена, сауна загородження до ставка парканом обнесена. Ми просимо, щоб оцей паркан розгородили. Це єдине місце, де було можна купатися на ставку, бо це рівне місце. Остальні... Берег з нахилом, туди неможливо добратися. Дорослий туди це з трудом добереться. Дітлахи купаються, бо їм ніде купатися. Не кожна мати батько поведе дитину свою у басейн, так як матеріальні можливості не дозволяють. Тобто він по всьому стало виходить, що немає більше місця, де купатися, немає окрім більше, території. Так, немає більше місця. І раніше не було. І раніше не було. Доставка схил землі з усіх сторін, а тут якраз рівна земля була. Скільки елементу, скільки сміху було, скільки добрих слів було. Тепер сауна загородила, там купаються тільки ті, що прийшли платити за сауну. Хай процвітають, хай багатіють на здоров'я. Дай їм Бог здоров'я, благословіння, але нехай не роблять боляче тим, що ми рядом. Музика по ночам звучить роками, ми терпіли, ми прощали все це, але пробачте, скільки можна? Ми теж люди, і нехай вважається з людьми, що утром стаєш, голова болить, серце як не вискочить, тиск підвищився. Нам заважає саме музика, собаки, які виходять з території. Собак, слава Богу, вивезли, але це ми підняли після того пострілу держадміністрацію, і головко, і горвиконком, ну, і райвиконком, так, і депутат наш Павлій. Всі гуртом, спасіба Богу, собак вивезли. Вони тепер взяли здоровенного натомість. Ну, я думаю, що вже таки в людей совість появиться, що вони його прив'яжуть. Собака не виходить за територію. Собака не виходить поки. Ну, він маленький, ну, він виросте колись. Будемо надіятися, що в людей совість появилася. Дітей ганяють, купатися не дозволяють. Сусід у нас лікар, поважна людина. Пішов позавчора скупатися, йде назад, ми з чоловіком стоїмо. Каже, рибаки прогнали, не дали купатися. Що ти тут купаєшся, нам рибу проганяєш? Ми гроші платили. Каже, я тут живу, я добре, не можу добре, покупатися. Добре, заждіть. Ви дізнавалися, що це за територія, вона приватизована, не приватизована? Ця територія оформлена половину для будівництва, половину цільово для садівництва, городництва. На цій цільово для садівництва, городництва побудовано кафе, в якому проводять мероприємства. Це прекрасно, що наші люди способні організовувати весілля, люди радіють, люди женяться на глаза святі, це прекрасно. Але я розумію, до 10 годин ви граєте музику, а після 10 дайте сусідам відпочити. Бо всі люди йдуть на роботу зразу. Ви зверталися до поліції, сусіди бувають шумні завжди, я не знаю, в усіх квартирах. Зверталися до поліції, зверталися дуже в багато інстанцій. У нас кругом відповіді є. З райвиконкому ось 3-я відповідь прийшла, що це дійсно самозахват.
і його принуждають освободити територію санітарної зони для свободного проходу біля ставка. Тобто нехай він не має права знаходитись? Ні, нехай діти, так як вони зараз на канікулах, купаються, відпочивають. У вас є документ відповідний, що він не має права знаходитись? Ось остання відповідь з райвиконкому. Що дійсно, вони його визивали декілька разів на сесію райвиконкому. Ми приходили, вони ніхто не з'явився. Чим вони краще від вас, від Олександра Федоровича Мамая, від тих дітей, які приходять купатися, їх прогнали? Як вони підуть до батька і скажуть: «Папа, мене прогнали з ставка. Сказали, що не купайся, рибула роби». Що вам кажуть з приводу, можливо вирішити це чи ні? Правоохоронні органи і говорять, що можливо вирішити, але все закінчується на бумазі, відписками, і ніхто нічого не робить. З райвиконкому один чиновник сказав: «Найміть бульдозер і знесіть». Говорю: «Так пробачте, не ми йому землю виділяли. Виділяли ви землю, так само, як і нам. Чого ми не можемо?» Виділена земля не доходить, та що по документам не доходить до ставу. Не доходить до ставу. Кругом повинна бути санітарна зона. Біля кожного водоймища повинен бути прохід. Людина має право. І ще в нас нема такого закону, що дихати не можна. І ще дихати можна біля ставу, біля води людина може прийти і посидіти. Але біля нашого ставка по вулиці Лановій 2 наш хазяїн сауни це забороняє робити. Люди добрі, ми живемо 30 років, добре, ми не можемо покупатися. Зараз ви звертаєтесь до влади, до поліції, до правоохоронних органів, щоб вони допомогли вам вирішити. Так, звертаємося до влади, до нашої місцевої, ми не зупинимося. Якщо нам не поможе місцева влада, ми підемо далі. Люди добрі, всі ми з одної глини, з одного тіста. Давайте жити по-людськи. Ви збираєтеся йти завтра, післязавтра у нас сесія? Чи я на двох сесіях виступала будете міської ради. У квітні, 27 квітня, Олександр Федорович Мамай, наш голова, сказав при всіх депутатах, повен зал людей був, сказав: «Рибу ловіть, але знову требують по 150 гривень за рибу». Людина прийде, батько з дитиною, посиди, він не радий тої рибі. Хочеш годину сиди, хочеш сутки. Батько на території, знову ж таки. На території. А рибу не можна ловити з іншого боку, обійти? Це ж купатися. А вони прийдуть туди. В нього вони робітники взагалі не дають? Не дають, в нього робітників куча, вони прийдуть і туди потребують гроші. До самого ставка вони да не дозволяють? Один вони рибу туди запускали, чи це їхній приватний, я не знаю, орендовий? Приватний немає такого став у межах міста. Сергій Олександрович із председателя райвиконкому київського чорним по білому нам написав: у межах міста приватизовувати ставки не дозволено, ніхто нікому не дає дозволу і ніхто нікому не приватизовує. Сміття після їхніх рибаків збираємо ми з чоловіком, бо самим у нас самих дитина мала, в 2 роки виходимо просто повітрям подихати, і самому неприємно, якщо сміття лежить, бутилки, биті, пластмасові, недоїдки, пакети. Зрозуміло. Бур'ян, прийдіть, подивіться, люди добрі, 2,5 метри, іду вчора, будь-який мені в обличчя. Дякую, ви збираєтеся знову йти на сесію? Збираємося знову йти на сесію, ну, і знову тоді підемо. Тоді я гадаю, що наші депутати побачать, ми сьогодні виставимо інформацію, сьогодні вони подивляться, знову звернуть на це увагу, і сподіваюсь, також поліцейські дуже надіємося, що не тільки побачать, а дійсно приймуть міри. І наші діти зможуть купатися на ставку по вулиці Лановій 2, там, де рівно, дійсно, де можна до води підійти, а не скакати із оцеї поверхності, із нахилу дуже великого, що поки попадеш до води, якусь руку-ногу зламаєш. І що діти зможуть ловити рибу. Я не рибак, але я піклуюся за тих дітей, які на канікулах, що вони рік просиділи біля книжків, біля комп'ютерів і хочуть дійсно подихати повітрям. Я знаю, що кожна мати і батько будуть раді і щасливі. Галина Григорівна, дякую вам за те, що прийшли. Вам дякую.